Можливість запровадження візового режиму з Росією потребує обговорення. Якщо рішення буде прийнято, МЗС знає, як його реалізувати. Про це заявив очільник відомства Павло Клімкін. Нам потрібна дуже серйозна політична і фахова дискусія з цього приводу. Нам потрібно зрозуміти, які переваги цього рішення. А зміцнення безпеки на наших кордонах з Росією нам, звичайно, потрібно. З іншого боку, нам потрібно зрозуміти, як це відіб'ється дійсно на мільйонах українців. А ми маємо статистику про мільйони українців, які перетинають кордон і які заробляють в Росії. Павло Клімкін сьогодні о 19:20 в програмі «Hard Talk» з Наташою Влащенко. Обов'язково дивіться, буде там багато цікавого. Ну а зараз в нашій студії Андрій Бузаров, експерт-міжнародник. Вітаємо вас, пане Андрію. Добрий день. Звісно, очікуємо на те, що скаже Павло Клімкін в студії, але, можливо, там більше якихось деталей. Але те, що ми почули, це треба подумати про запровадження візового режиму, тому що, як ми так само чули цю думку, що Росія може вдатися, наприклад, до того, що буде надавати певні форми громадянства тим українцям, які там, наприклад, працюють. От щодо таких інструментів, чи можливо дійсно такі кроки з боку Російської Федерації? Трудно однозначно сказати, які контрмери предпринимает Російська Федерація, якщо Україна веде візовий режим. Я уверен, що вони не будуть вводити візовий режим з гражданами України. А чому у вас така впевненість? Ну, поскольку вони хочуть виглядіти, я имею в виду, руководство Российской Федерации позитивно в глазах некоторых украинцев, по крайней мере тех, кто пророссийский еще настроен в Украине, и, естественно, в глазах граждан Российской Федерации. А от скажіть, будь ласка, пане Андрію, я розумію, що питання майже риторичне, але от зараз, коли порушено в жовтні 2016 року питання про візовий режим, Клімкін каже, треба подумати і вивчити питання. Ми маємо вже за плечами 2 роки війни. Клімкін уже дуже довго міністр. Чому це питання досі не вивчене? У нас якось є стратегічна робота і розгляд різних варіантів можливого у міністерствах, в уряді чи ні? Я уверен, що вже більше 2 років цей вопрос ізучається. И более 2 лет идет дискуссия на уровне экспертов и на уровне отдельных политиков. Это не первое заявление Парубия. Парубий год назад делал подобные заявления, не только он, а представитель отдельных фракций Верховной Рады Украины о том, что надо разорвать то дипломатические отношения. Говорит, он не знает и не та ситуация, что немає думки у МЗС, просто он затягивает час. Министр иностранных дел Украины – это человек, который полностью подчинен президенту Украины, как и все Министерство иностранных дел Украины. Поэтому это ведение президента Украины. Много говорили, я закончу мысль важную, про разрыв дипломатических отношений с Российской Федерацией, но до этого дела не дошло. Как и не доходит дело до введения визового режима. Поэтому я думаю, что, скорее всего, идет информационная и общественная подготовка людей, граждан Украины, к тому, что, скорее всего, рано или поздно визовый режим будет введен. Я думаю, в течение года-двух его ведут. Просто питання в тому, чому, наприклад, в МЗС не виходять і не кажуть, що, наприклад, ми не можемо запровадити візовий режим з Російською Федерацією, тому що, чи ми можемо, тому що. Ну, от такі ж прораховані стратегії. Смотрите, коли відключили авіасообщення з Російською Федерацією, ніхто особо не просчитував последствия цього для людей, які їздять з України в Россию к своим родственникам, либо граждане Российской Федерации, которые сюда летают. Это очень существенно осложнило работу. То есть никто не обосновывал, зачем это делать. Просто сделали и все. Поэтому если была политическая воля, если была политическая воля, то уже давно бы ввели бы визовый режим, никто бы особо об этом не задумывался. Очевидно, еще пока что мы не готовы. Но я думаю, что все идет к тому, рано или поздно визовый режим будет введен параллельно з безвізовим режимом з Європейським Союзом. Це, кстати, взаємосв'язані речі. Ну, тут безвізовий режим, знаєте, хотілося б, аби раніше, швидше, ніж пізніше. Давайте ми зараз переговоримо...